приємно до уваги, даруємо їм такі речі, які дуже знадобляться, то, напевне, батьків глянчених немає, і ніжно мелодію. Як називається найбільша річка в Україні? Дніпро. Прошу. Дніпро. Правильно, Дніпро. Називається квітка, яка цвіте в полях України. І вона схожа на колір крові, який пролили наші запорозькі козаки, здобуваючи волю. Мальва. Подібна до мальви. Мак. Мак, так. Бо мальви не ростуть у полі. А мак, так. Різновид веснянок, які поготують тільки у нас на Прикарпатті і виконуються тільки в час великодних свят і у провідну неділю. Маївки. Маївки, маївки, може бути так, я напишу маївки. Тільки всі разом читаємо, зветься? Україна. Ще раз разом голосно. Україна. Так. Українського букварика «Материнка», коротесенька довідка разом з українським віночком, який у вас всіх сьогодні є, майже. Прийняла акт про незалежність України, що знайшло своє підтвердження 1 грудня 1991 року на всеукраїнському референдумі. Суверенність держави визначає Конституція, гімн, нас є текст гімна, герб і прапор. Основним законом України є Конституція України, прийнята
28 червня 1996 року. У статті Конституції, 20 статті, записано державними слугами. Правильно. Дітки, не бійтеся. Ой, дрючень. Та ж ви на уроці, та рідко забула. До складу України входять Республіка Крим, 24 адміністративні області і 480 районів, не враховуючи районів на місцях. А тепер мандрівка. Україна велика і прекрасна. Прекрасна своїми малесенькими діточками. Українка, я маленька, українець, батько Нейка, українкою я звуся і тим іменем гордюся. Україна наша мать, ми її діти, і ще з мавку учимось, все рідне люби. Ми шукаємо та шимося, знаємо, що люди вище і природа, все інакше всюди. Ліси, села і поля є по всьому світі, але наші найрідніші, а тому миліші. Наша славна Україна, наша рідна мати, і річками, і степами, і піснями багато. Посередині цього орла тече могутня річка Дніпро, яка впадає в Чорне море. Ось зараз ми приступили до першої сторінки нашого буквата материнка. А як подивитися зверху, тут є дуже багато рік. Сіверський Донець, Південний Буг, Прип'ять, інші річки. А ось наш, річка Дністер, яка в нас в Карпатах, починається біля другого черв'яка. А ось наша річка Брут, де ви купаєтеся. І славетно співано всюди в народі річка Дунай. Друга сторінка – то є гори. Якщо подивитися на карту України, то тут декоричним кольором позначено, то і гори. Найбільші в Україні гори, як називаються? Гори, найбільші в Україні гори, як називаються? Гори, дітки мої солодкі. Ану дивимося. Ану пізнавайте. Гори. Там ніде немає губи найвищої вершини. Як гори називаються? Карпати. Карпати, правильно, ми живемо в Карпатах. Найвищі гори, то і Карпати. А от найвища вершина Карпат, то є яка гора? Гора Говерва. Так, зараз я вам все покажу. Прошу. Ось це є гора Говерва. Хто з вас на Говерві був? А ну похваліться. Ніхто ще не був. От тоді зробимо таке масове сходження батьків разом з діточками. Але є ще інші гори. Є ще княжа гора у Львові, на якій колись Данило Галицький збудував замок. Тепер ця гора називається Високий замок. А тепер наступна сторінка. Міста України. Найбільше в нас місто? Київ. Київ, так. Хто є ще на зарку? Столиця? Столиця України. Школу тканчики вже
переїхав і буде жити і навчатися там, у місті Ужгороді. А Київ то й справді красивий. Золотоверха її називали. А ти пам'ятник Богдану? Хмельницьку, так. Є ще інші міста. Полтава. Бо стоїть на літописній річці Полтава. Ялта. Місто Ялта. Красиве дуже. Прошу, бачите, може колись хтось уже був. Сашко Кельман був в Ялті. Може хтось із вас буде мріяти теж побувати в Ялті? Обов'язково поїдьте, щоб ви побували на цьому ластівчому гніздечку. Надзвичайно гарно. Я там була. Луганськ – місто на річці Луганськ, 12-поверховий будинок. Тут тільки б стирчала з води антена. А є ще інші озера. У Карпатах є чудове, на Закарпатті, чудове озеро Синєвір, або інакше морське око. Минулого року, на першому році, я вам розповідала легенду про Карпати. Про Карпа, який дуже боровся, пам'ятаєте? За справедливість, як він загнав багача під землю, на тому місці утворилося велике озеро. Є ще біля Говерли озеро, як називається, хто знає? Несамовите озеро. Є ще озеро Марічейка. Це в нас Карпати, а це вже Марічейка біля Півана, в Чорногірському масиві. Наступна стоїнка – замки України. Ви собі уважно розглядаєте цю картину, а я вам дещо розповім. Добре приглядайтеся. Наші предки будували замки, щоб боронити рідну землю від нападників. Зараз іде фільм «Роксолана», то, може, ви і бачили там перші добре відомі замки – Луцьку, Хотині, Кам'янці-Подільському, Хусті, Острозі. А в нас біля Галича є у Кривості теж замок, але там тільки руїни, його зараз відбудовують частково. Були замки в Києві і Львові. Багато замків, які збереглися тепер, є музей. А у таких розвалинах, то вони рахуються музей під ми зараз знаємо з легенди. Юрчику, прошу. Світу таланти. Французи одержали елегантність і красу. Угорці – любов до споживання. Німці – дисципліну і порядок, а діти Росії – владі. Діти Польщі – здатність до торгівлі. Діти… Одарувавши всіх, підвівся Господь Бог свого трону і завтра побачив у точку дівчину. Вона була боса, одягнена у вишиту сорочку. Руси косав берет на синю стрічку, на голові поглянів вінок червоної калини. «Хто ти? Чого плачеш?» – запитав Господь. «Я Україна, а плачу, просторна моя земля, від пролитої крові пожеж. Сини мої на тюрені, на чужій роботі, вороги знищаються з усіх сирів,
твоїй хаті нема ні правди, ні волі. Чого ти не прийшла до мене, скоріш, за Господь Бог? Я вже ще таланти роздав. Дівчина вже... хотіла вже йти. Раз. Господь Бог сказав, зачекай, я маю для тебе... Останній невесняний дар. Це пісня. Взяла дівчина в Україну дарунок, приснула вийшла до серця. Поклонилася низенько Всевишньому і понесла пісню з вірою у народ, у світ. Сідала ж на телефон. Понесла вона і Чорнобиль. Пісня землі, яка завжди жила з надією у відродження. Прийшла весна шатана, і ми зустрілися знов. Так, зелене листя, прошу. Зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани. О, як то сумно, як речі стане. Зелене листя, білі каштани, ой, як то сумно, як вечір стане. Мандрівка закінчується. Місто Київ, що на березі славетної річки Дніпро, область Івано-Франківська, село наше Татарів, мальовничий город Карпати. На березі гірської річки Брут, що витікає з підніжжя найвищої вершини моїх гір Олерли. Такі ліси, степи, річки й озерця, і ліричну пісню лагідну твою. Наших дітей.
Особисто вам дякую, що ви згадали мене як бабусі. Це дуже приємна подія у нашій родині. Влада тетою стала. Ще вам щиро дякую раз і бажаю вам всього найкращого. Дякую. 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 Дякую.